Ребята, всем привет! Вы на Флагман ТВ и с вами рубрика «Школа поплавочной ловли». Не переживайте, я не начал ловить поплавком, вы знаете, моя стихия фидер, но здесь я неспроста. Здесь я для того, чтобы представить вам нашего нового ведущего этой программы. Дмитрий Барсук тоже будет, но чем больше людей, тем намного интереснее. Поэтому сегодня, ребята, ведущий будет очень необычный, но пока небольшая предыстория о том, как он появился. Буквально месяца 4 тому назад мы обратили внимание на одного очень интересного рыбака, который постоянно выкладывал отчеты в Фейсбуке, в Инстаграме, много рыбы, ездил на соревнования, красивые фото, хорошая рыба. Мы решили связаться с этим человеком и попросить его поделиться своим богатым рыболовным поплавочным опытом. Итак, как говорится, от слов к делу, как я говорил, ведущий очень необычный. Ведущий сегодня у нас девушка. Но это не та девушка, которая будет вещать там при виде рыбы, что вы привыкли видеть там на просторах Ютуба и телевидения. Это девушка, которая действительно умеет ловить поплавочной снастью. Поэтому встречайте, поддержите ее лайками. Ольга Кубанская, единственная девушка-спортсмен в Украине в поплавочной дисциплине. Итак, ребята, знакомьтесь. Ольга Кубанская. Оля, привет. Привет. Передача твоя. Покажи свой рыболовный опыт. Научи мужиков ловить поплавочной снастью. Я тебе ничего не желаю. Даю тебе твои оснасточки. Хорошо. С дебютом тебя. Спасибо. Так что с Богом. Всім привіт! Мене звати Ольга Кубанська і ми знаходимося на водоймі в Кіровоградській області, село Карлівка. Сьогодні ми будемо з вами ловити коропа і амура на махову вудку. Ну, також тут ще є плотва, можливо, і вона підійде до нас. Спочатку ми замішаємо прикормку, потім перейдемо вже до оснастки вудочок. Я вам розповім, як їх правильно оснащувати, і потім вже в нас буде сама ловля. Тому спочатку ми з вами замісимо прикормку, потім оснастимо вудки і вже приступимо до роботи. Після організації свого робочого місця я переходжу до замісу прикормки. Так як у водоймі в нас є короб, амур, а також велика плотва, прикормку я обрала з великою фракцією, щоб рибі було що поїсти. Аромат сьогодні буде в нас слива, тому що літом короб любить якісь такі яскраві смаки. Також сама прикормка є самодостатньою, тому що вона крупнофракційна. Але так як ми хочемо ловити довгий період часу, ми додаємо туди ще кукурудзи, щоб наша риба стояла на точці гарно і мала що поїсти. Також велике прохання після себе, будь ласка, забирайте пакетики, тому що ми сюди повертаємося, щоб було потім у нас гарно і чисто і приємно проводити час. Так, прикормка у нас, дивіться, вона яскравого кольору, по теплій воді, рибу не лякає яскравий колір, смак, тому ми можемо сміло додати ароматизатори, там, кольори, це нічого страшного. Прикормку я буду зволожувати десь в 3 етапи, це вже буду дивитись по її стану, як вона себе там почуває. А спочатку я увлажню її перше зволоження лише водою, потім добавлю ароматизатор Big Fish, тому що риба у нас сьогодні має бути немаленька.
можемо додати. І так, перше зволоження водою ми вже зробили. Тепер залишимо прикормку на хвилин 10 для того, щоб вона відкрилась, тому що в прикормки є багато бисквіту і при потраплянні води треба дати йому час, щоб він набух. Після того ми додамо до води ліквід. У нас тут 2 пачки, тому ми десь можемо додати половину пляшечки. І вже будемо далі продовжувати. Наша прикормка постояла хвилинки десь 3. Вона вже підсохла, розкрилась, тому зараз можемо вже додавати до води ароматизатор і проводити друге зволоження. Як я вже сказала, в нас тут 2 пачки, тому половину десь можемо сміливо вливати, навіть більше. Так. Розмішуємо, щоб наша вода і ароматизатор з'єдналися в одну рідину. І починаємо далі працювати. Краще лити потрішки води, щоб ми не перезволожили її. Додати ми завжди встигнемо. Прикормка як уже постояла, і зараз от я додала трішки води, на руку налила, і вона вже впитує і відкривається набагато швидше, вже більш зволожена. Тобто зараз ще буквально 1 раз я налью і залишимо тепер її десь стояти хвилин 7, тому що щоб води вже більше і ароматизатор, щоб вона краще настоялась. І потім вже буде третє фінальне таке зволоження і будемо додавати кукурудзу. Всі добавки, які ми будемо, хто як планує додавати, там можна опариш, коноплю, то бажано в кінці. А якщо це жива составляюча, то її краще взагалі перед ліпкою шарів. Щоб, наприклад, якщо це пінка, вона буде розбивати вам шари постійно. Вже зліпили і закинули потім. Прикормку гарно перемішуйте, з дна рукою там вишкрібайте все, де воно підлипає, щоб не було комочків. Хоча ми в кінці все одно її пересіємо ситом, щоб вона тоді більш така буде легка, вона буде більш насичена така киснем, повітряна, легка. Буде краще розпадатися під водою у нас. Рівнозначні частинки будуть, не буде комочків. Тобто, наприклад, наш шар там розпадається, а якщо десь у нас тут такий комочок, воно буде там комком відпадати, тобто вже буде не так естественно. Так, все, прикормку ми знову залишаємо, хвилинок десь дає їм 7, і потім продовжуємо далі вже зволожувати. Сьогодні я буду ловити маховою вудкою 5 і 6 метрів. Розповім вам, як я її оснащую, з чого складається оснастка. Більш детально все покажу, як роблю саме я. А ви вже вирішуйте, як хочете, підлаштовуйте під себе. Оснастку я кріплю за допомогою звичайної грошової резиночки. Я її розрізаю навпіл, тут зв'язую вузлик, а тут така, щоб петелечка була. Вузлик я просовую в петлю на оснастки, а потім вже регулюю і петелечкою приєдную тут, зв'язую. І так, кріпимо нашу петлю до конектора. Конектор я підбираю по діаметру кінчика вудки і завжди їх вклею, тому що щоб при ловлі не виникло у нас форс-мажорів, так сказати. Сьогодні в мене основна ліска буде 0,173, якщо більш детально казати. Поплавок я сьогодні взяла, називається він мант. В чому його відмінність від інших поплавків? Тобто він такий незвичайний, тому що тут ліска проходить не поверх тіла поплавка, а заходить в тіло. Тобто це зроблено для того, щоб коли ми будемо ловити велику рибу, таку, наприклад, короб, амур, при виважуванні у нас ліска буде надавлювати на поплавок. І таким чином, якщо наш поплавок не пролачений, ліска буде його прорізати. Тобто він довго не протримається у нас. Тому
саме для поплавочної ловлі я використовую мант. Наша основна ліска тут стоїть 0,173 мм. Поводочок у нас буде на ліскі 0,15 мм. Вибираємо собі поводок. Я спочатку ставлю гачок Big Fish 12 номеру, а потім вже будемо в ході ловлі дивитись, потрібен нам менший чи більший. У нас на кінці оснастки ось є маленька петелька і підпасок. На повідку теж у нас петелька. Як ми кріпимо? Петельку вставляю в петельку, вставили, протягли петельку, от у нас є. І тепер беремо гачок і вставляємо. Ще хочу сказати вам про дуже важливу деталь оснастки – це її огрузка. Огрузка складається з основного груза і вже набір маленьких дробинок підпасочки. Основний груз має складатися десь 80-90% від всієї ваги наших грузів. А потім вже у нас йдуть менші. За допомогою менших ми можемо потім робити розгрузку, і наша насадка буде подаватись більш плавно або швидше. Після того, як ми поставили повідець до основної ліски, тепер наша оснастка є повністю готова до роботи. Залишається лише прикріпити нам гачок до резиночки, і все, наша вудка буде чекати свого зв'язного часу, так сказати. Я використовую звичайні резиночки для коштів. Я їх скручую в декілька шарів і надягаю на коміль. Це дозволяє нам закріпити нашу оснастку надійно до вудки, щоб вона не цеплялась ні за траву, ні за одяг. Наша прикормка постояла десь хвилин 7-10. Тепер ми будемо робити третє фінальне зволоження і вже будемо додавати до неї кукурудзу. Гарно перемішуємо зі дна. Прикормки дуже яскраво виражений аромат сливи. Я думаю, коропу сподобається, тому що як по теплій воді потрібно, щоб був насичений аромат. Наша прикормка вже настоялась, зараз ми її зліпимо в шар, щоб перевірити, наскільки вона вже зволожена, чи не потрібно їй ще води. І от шар ми зліпили, розламуємо його, зріз її рівний і вона гарно кришиться, не перезволожена. Зараз я його прикормку пересію через сито. Спочатку перекладу у миску всю прикормку, тому що ставимо сито 4 мм і потроху будемо її пересіювати. Це надасть рихлу структуру і шар буде рівномірно розпадатися у воді. Прикормку ми вже пересіяли, тепер будемо додавати додаткові компоненти. Я спочатку додам лише кукурудзу, а потім в ході ловлі буду дивитись. Можливо, ще потрібно буде додати пінку, чи втоплену, чи живу. Це вже буде видно по самій ловлі. На 2 пачки прикормки я додаю банку кукурудзи. Кукурудзний сироп, який знаходиться в банці, коли ми відкриваємо, бажано стіжувати, тому що там є певні консерванти, які можуть відлякувати рибу. Гарно перемішуємо, щоб кукурудза була повністю по всій прикормці. Після сита вона така більш рихла. Дуже гарно. Ось бачите, скільки у нас і кукурудзи. Тобто, якщо зайде велика риба, їй буде що поїсти і зупинитись на нашій точці, щоб пошукати, що тут є в нас смачненьке, що ми їй приготували на стіл. Для стартового закорму я десь використаю половину прикормки, а половину залишу на докорм. Десь буду використовувати після кожної великої риби, ще по шару буду класти. Все, ліпимо шари і будемо переходити вже до ловлі.
Перед тим, як приступити до самої вже ловлі, потрібно виміряти глибину. Для цього можна використовувати звичайний глибиномір, а можна, так якщо у вас немає під рукою, беремо грузик, кріпимо його вище гачка. Таким чином наш поплавок буде перегружений. Коли ми закинемо, і якщо наша глибина ще маленька, тобто наш такий груз не падає ще на дно, наш поплавок повністю потоне. А коли наш грузик вже буде на дні, наша антенка дасть нам сигнал, що грузик вже лежить. Тому зараз кріпимо груз і будемо закидати. Збільшуємо поступово, не набагато, десь тут збільшуємо на сантиметрів 15 і дивимося. Спробуємо ще підняти наш поплавок на сантиметрів 20. І знову заведемо вудку. Для чого ми це робимо? Як правило, короб клює в нас з дна. Тому потрібно, щоб наша насадка була на дні. І якщо ми не виміряємо глибину і наша насадка буде плавати в товщі води, на часті покльовки коропа можна не чекати. Ось наша антенка вже трішки нам показує, що ми вже майже на дні. Ще вітер просто у нас несе ліску. Буквально залишилось підняти на сантиметра 3 і все. Глибину ми знайшли. Після того, як я вже зараз остаточно вимірюю глибину, я маркером позначу на вудці собі глибину. Щоб, наприклад, в ході ловлі, можливо, рибка підніметься вище, буває таке, щоб я вже по вудці орієнтувалася, яка в мене буде глибина, і потім, буває так, що риба в слоях то підіймається, то опускається, і щоб я потім знову не вимірювала, я вже прикладу так ліску, побачу мітку свою і буду знати, куди потрібно повертатись. Так, я збільшила десь на сантиметра 4, дивимося. Зараз у нас хвиля, тому і при ловлі я після того, як закину нашу оснастку, буду топити ліску. Тобто це я закинула і подаю різким ривком вудку назад. Наша ліска таким чином потонеть, піде під воду. І тоді наш поплавок не так швидко буде зносити з точки ловлі. Ще дуже важливо, перед тим, як ви вже будете закидати там прикормку, оберіть на противоположному березі собі якийсь орієнтир. Тобто, наприклад, обрали там кущ, і ви на цей кущ завжди орієнтуєтесь і закидаєте в нього і прикормку, і свою оснастку, щоб ви не розтягували свою рибу на великій площині. Тобто зробили там, наприклад, кормовий стіл там в діаметрі 50 см, все, ваша риба буде чітко стояти на цьому п'ятні, і ви вже будете знати, що цей діаметр вам потрібно обловити. А чим більше зробити стіл, тим більше риба буде розтягуватися, і ймовірність частих покльовок буде вже менша. Все, на шестірки ми знайшли нашу точку. Бачите, навіть ми бачимо по гачку, що вже дно. Ми нацепляли тут вже всього на світі. Так. Кріпимо наш гачок, кладемо вудку і йдемо робити позначку. Звичайний маркер підкручується і гарно потім видно жовтий колір на чорному бланкі вудки. Після вимірювання глибини таким способом, не глибиноміром, а коли у нас дробинка над гачком, я просто зрізаю цей повідець і ставлю новий.
Спочатку я закидаю вудку на свій орієнтир, який я обрала. Це для того, щоб моя прикормка була в одному місці. Так, вудку ми можемо залишити. Зараз. І свої шари я буду класти не точно в поплавок, а ближче, тому що коли риба стане, підтягнути поплавок до себе я завжди можу. А перекинути вже свою довжину вудки, там 6 метрів і плюс ліска, мені вже буде незручно і неможливо. Ми прикормку вже поклали на нашу точку ловлі, тепер вже можемо надягати нашу насадку і приступати до самої ловлі. Почну я спочатку з кукурузи, а потім уже в ході ловлі я буду дивитися, як реагує риба на нашу насадку і чи потрібно щось міняти, додавати чи прибирати. Все, приступаємо. Рибка хоч і невелика, але сильна. Потрібно її трохи підморити. Але вудку ні в якому разі не потрібно піднімати догори. Краще поперек води. Тоді рибі трошки не так лячно, що її підіймають нагору. Ось коропець, якщо не помиляюсь. Китовий вуз гарно відіграє всі ривки риби, що зменшує вірогідність обриву чи сходу. Так. Готово. Єсть. От. Те, що ми хотіли. Короб став на точку і після плотви до нас підійшов красень. Ось такий красень. Як ми бачимо, рибка у нас вже стала на точку. Тому знову подаємо їй кукурузка і один опариш, і спреєм збризгуємо. А також зараз після закиду вудки будемо додавати ще один шар прикормки. Це для того, щоб рибі було постійно що їсти і вона не відходила від нашої точки ловлі. У нас рибка наче і стоїть на точці, але вона ще не дуже активно себе проявляє. Тому для більш такого її зацікавлення в прикормку я зараз додавлю трішки пінки. Але буду додавати не повністю по всій прикормці, а лише з краю, де я буду зараз брати для того, щоб зліпити комок. Це щоб перевірити, можливо, вона не спрацює і щоб не зіпсувати всю прикормку, тому я додаю лише в край таза, де і візьму потім для ліпки шару. От я взяла небагато. Пінку перед цим я залила водою десь години 3 тому, для того, щоб вона була втоплена і щоб не так вона приваблювала дрібнішу рибу, там, наприклад, плотву або маленького коропа. Ось такий шар. Такого розміру шари я додаю після кожної риби, для того, щоб постійно був стіл, так сказати, на дні, і риба там постійно стояла у нас, збирала те, що можна поїсти. Все, зараз можна буде закидати. Спочатку я витягую оснастку, перезакидаю в точку і даю.
шар. Все, почекаємо. О, у нас була покльовка одразу. Ще разочок. Так, все, тепер чекаємо. Дивимося, як воно спрацює чи ні. Якщо рибка одразу відгукнеться, то буду потім додавати далі пінку, для того, щоб більше була кормова база у прикормки. Все, продовжуємо ловити. Невеличка рибка. Так, у нас був десь такий період хвилин 10, що не клювало. Я взяла кукурудзу і задіпувала її в ліквід кукурудза. І одразу після забросу, бачите, клюнув коропець. Такий невеликий, але адреналіну дає. Зараз ми на точку запустимо знову нашу прикормку з кукурудзою і пінкою. І на гачок також поставимо кукурудзу. Буде працювати, будемо ловити. Рибка є. У нас пройшло після попередньої покльовки десь хвилини 3. І знову на кукурудзу, яка діпована ліквідом кукурудза, є покльовка коропа. Зараз ми його ще трішки невеличкий, але на кормі стоїть. Зараз ми її вже кинемо. Ось такий коропець у нас знову підійшов. Я почала на гачок ставити кукурудзу, яка м'яка така зовсім. От коли була тверда, ставила, то покльовок хвилин там 15 навіть не було. Почала ставити м'яку, і була покльовка, потім була поста, і кукурудза там вже була розжована. Я знову поставила задіповану цю м'яку кукурудзу, і бачите, знову у нас є гарний екземпляр. Як я вам і говорила на початку, що сьогодні я підготувала для ловлі вудки Armadale 5 і 6 метрів. В даний момент я ловлю вудкою 6 метрів. Що дуже важливо, що в неї є китовий вуз. І при виважуванні великої риби він приймає на себе всі її ривки. І таким чином наша снасть амортизує більше, і в нас є більші шанси для того, щоб спіймати цю рибу. І не було в нас ні сходу, ні обриву. Тому, як ви самі бачили, при виважуванні коропа я легко справлялася з його всіми ривками, і навіть вітер мені був не поміхою в цьому.
Щойно я ловила коробців, а зараз хочу поділитись таким маленьким секретом. Якщо бажаєте, можете також його перевірити. Я зменшила глибину буквально на сантиметрів 5. Тепер я на гачок ставлю не цілу кукурудзину, а буду її підрізати. Тобто я спочатку поставила цілу, потім беру ножиці і підрізаю її під вуглом. У мене на гачку залишається маленький шматочок кукурузи. І за рахунок того, що тепер моя кукурудза не буде лежати на дні, вона буде над дном так пропливати. І це має спровокувати покльовку плотви. Зараз це і перевіримо. Все, як бачите, мій секрет працює. Підняли буквально на 5 сантиметрів поплавок наш, зробили від дна шматочок кукурузки і одразу покльовка плотви. Так що пробуйте, можливо, воно спрацює і у вас. Зараз у нас клюнув коропець. При виваженні ми дивимося, якщо він пішов вправо, ми вудку розвертаємо вліво. Бажано кінчик, навіть якщо сильні ривочки, в воду і так повільно протягуємо. Якщо б я задерла зараз вудку вгору, для нього це був би більший стрес, тому що це для нього незвично, коли його тягнуть догори. А коли я його проводжу, як ви бачите, по дну, він невеликий робить такий ривочок, і мені ним краще, зараз знов ривочок, я кінчик в воду кладу. Якщо він піде на глибину, потрібно, от зараз він підійшов під берег, значить мені вудку треба назад. Трішки, бачите? А коли він буде йти на глибину, то потрібно комель вудки подавати наперед. Я тоді вирівнюю вугол наш. Тобто, коли він йде на глибину, наша ліска витягується під кутом великим, і тоді велика вірогідність того, що буде обрив. У мене на початку була така ситуація. Зараз же, бачите, він під берегом так ходить недалеко. Так. Він, бачите, пішов вправо, я його вліво веду. Якщо вудка, от як у мене, в моєму випадку, довга, трішки руки далі. Відкотіть вудку, хай ваш коміль буде далі, а ви тут виважуйте. Буде йти на відстань, я поверну. О, все, бачите? Ми його заморили, все. Готово. Підсака під рукою, і за необхідністю я її швидко взяла. І риба у нас. Так, екстрактором витягнемо гачок, натягнули ліску і оп, все, риба наша звільнена. Зараз я гачок відцеплю і покажу вам цього маленького красення. Так, дзеркальний наш малюк. Ось він, маленький силач. Спіймали ми його на кукурудзку. Як я вже говорила, м'якенько вибираю. І дуже важливо, щоб сама кукурудзка не була цілою, а був зріз на ній. Тоді, коли рибка до нас підходить, вона заглотує кукурудзу і серцевинка швидше віддає йому смак. А коли буде кукурудза ціла, коропу вона не так цікава. Все, відпускаємо нашого красення у воду, а в кінці вже подивимося, що ми там наловили. Зараз після цієї рибки я зліплю ще один шар і подам на нашу точку, тому що тривалий час ми рибку виважували і його так побратимів, сказати, підлякали, тому ставимо корм, щоб риба далі збиралася, і ми будемо її ловити. Все, працюємо далі. Зараз у нас відбулася знову покльовка. Бачите, ой, ривочок який. Такий побільше вже відчувається. Я подаю комель вперед, щоб вудка наша краще відіграла. Бачите, він вже мене сюди довів, я його веду. Тобто він в правій стороні, я його веду вліво. Кінчик вудочки
ближче до води. Він вліво, я його вправо. Вгору я не підіймаю зараз. Бачите, які ривки. І все, зійшов. Ну нічого. Зараз запустимо ще один шар прикормки. І я думаю, він обірвав поводок. Ну, було відчутно, що ця риба більше, ніж попередні. Нічого, працюємо далі. Зараз я поставила поводок з більшим уже гачком. Попередній у мене стояв 12-й, зараз я вже поставила 10-й. Динамік фідер, тут форма кристала, а перед цим у мене стояв бікфіш. Там форма більш класична йде. З цього буде менше сходів, ну, як показує практика. А там побачимо. Зараз я готую нову порцію до корму. Я завжди після кожної великої риби кладу ще один шар, а іноді і 2 прикормки. Щоб коли я нашугала рибу з там виважуванням, то інші залишалися на точці і шукали, що можна поїсти. Так. Прикормку я завжди кладу не в поплавок, тому що от зараз, як у нас хвиля, його зносить. У мене є орієнтир, і я чітко в орієнтир, у мене покльовка, вибачте, це у мене плотвичка, мабуть. Да. Бачите, от я щойно перед вами ушла плотвичка. Як я вже говорила на початку риболовлі, що я перед тим, як закидати прикормку, у мене знову покльовка, вибачте, це вже короб. Бачите, я кінчик поклала в воду, тому що дуже великий ривок, і подаю комоль вперед, щоб моя вудка відпрацювала трішки. Варто було в іншу сторону вести. Ну нічого, зараз. Я знов вибираю кукурудзку, яка м'яка. Я намагаюсь купувати всю кукурудзу Бондюель завжди, тому що вона завжди така м'якенька. Ну, інші фірми також пробувала, але з цими мені найкраще працювати. Після сходу я також додаю шар прикормки. Так і не договорила про цей шар прикормки. Я обираю на початку рибалки собі орієнтир. В той орієнтир я і кладу всю прикормку і намагаюся, навіть якщо така погода, на місце це закидати поплавок. Але зараз вітер його все одно трішки зносить. Тому навіть якщо, наприклад, мій поплавок віднесло і він знаходиться від моєї точки за корму там на сантиметрів 70, я буду класти цей шар не в поплавок, а саме на, так сказати, кормовий стіл. Тому що я завжди кладу в одну точку, вітер здуває трішки, і наш корм також по дну рухається за течією. Тому якщо я зараз би клала шар постійно в поплавок, моя прикормка вже віднеслася б набагато далі. А таким чином, я зараз спостерігаю, мене поплавок зносить на сантиметрів 60 від точки лову. І моя прикормка десь також на цьому місці, тому що покльовки, як правило, йдуть з однієї точки. І я буду класти свій зараз комочок все одно на те початкове місце, куди я кормила, щоб навіть коли прикормку мою здуває, вона зупинялась на одному місці. Все, я даю шар і продовжуємо ловити. Я думаю, короб зараз відгукнеться. Сильні ривочки, я зараз намагаюсь просто тримати вудку, а китовий ус сам наш відпрацьовує. Тобто він за мене працює зараз. Я лише тримаю вудку.
на глибину йде, тому потрібно подавати комель вперед. Тому що якщо риба піде на глибину, ліска витягнеться, ймовірність сходу дуже велика. З виважуванням коропа ніколи не треба поспішати. Краще довше його повиважувати, але отримати і приємні відчуття, і гарну рибку в садок. От за що я люблю махову вудку, що тут дуже так чутливо все. Ти відчуваєш всі його ривочки, куди він веде, як він там противиться тобі. Тобто клас, просто клас. Так, спробую підійняти його. Ні, не хоче дуже. Ну, невеликий, але сильний такий. От по дну, коли його проводю, відчуваю так, що він плавно йде. Тобто не дуже він мені вручається. Тільки мені стоїть підняти трішки вудку, як одразу отримую ривок. Вже йде він. Тобто не хоче. Так, я подаю вудку. Не хоче здаватися. Я його розумію. Обрив повідка. Після довгого виваження ми отримали сход. Моя помилка очевидна. Я дала йому вистроїти нашу ліску і удочку в одну лінію. І через це, бачите, у нас обрив. Тобто, якби, наприклад, я б подала вчасно комель вудки вперед, я б виграла якісь там 30 сантиметрів буквально, і я б його підтягла ближче до берега. А я не встигла, просто підсака мені трошки завадила в цьому. Ну нічого, треба на помилках вчитись. Зараз буду робити не один шар до корма, а шара 2-3, тому що рибка довго погуляла в нас на точці. І ми трішки налякали її, так сказати, сородичів. Тому зараз ліпимо шари, заводимо і чекаємо наступного красення. Бачите, я знову одягла кукурузку і підрізала її, і знов плотва. Ну, тобто, коли ціла кукуруза, плотва не хочуть реагувати, а лише підрізаєш, одразу плотвичка. Тому вирішуйте, чи чекати коропа, чи ловити плотву. Комель фірек є. Головне втримати його перший ривок. Красавчик. Зараз виймемо крючок обережно, щоб рибу не травмувати. Ось такого ще коропа ми витягли.
На сьогодні це вже буде крайня наша риба. Будемо збиратись додому. Бажане наше здійснилося, кукурудза наша спрацювала. Але найкраще працювала кукурудза та, яку я діпувала ліквідом кукурудза. Ну, також з ароматом кукурудзи було, підсилювала його. По платві гарно у нас працювала підрізана кукурудза. Тобто все, що я хотіла, я відпрацювала. Якщо вам було корисне моє відео, задавайте свої питання в коментарі, обов'язково відповім. Давайте поглянемо, що в нас вийшло за цю рибальську сесію зловити. Ось такий наш сьогоднішній улов. У нас тут є короб, карась, амур, плотва. Все, що я забажала, в мене здійснилось. Тому зараз я буду відпускати рибу і вам раджу її відпускати. І до нових зустрічей на водоймах. З вами була програма «Школа поплавочної ловлі» і я, Ольга Кубанська.